Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Вже в нас вечір. За вікном темно, дуже не хотілося мені знімати при штучному освітленні, але все одно кортить. Сьогодні я хоч маю трохи вільного часу, завтра буду з самого ранку до пізньої ночі в роботі. А хочеться поділитися, мене розпирає про нові орхідеї. Ну що, давайте будемо знайомитися з новинками в моїй колекції. Почнемо з неквітучої орхідеї. Це Льюіс. Ставлю фотографію. Отака орхідея в мене була. Я її продала і подумала про те, що вона мені потрібна знову. Тому повернула в колекцію. Вже їх обробила фунгіцидом профілактично. Тому що ніхто не знає, що ховається в цих орхідеях. Зараз погода дуже оманлива, на Харківщині вже прохолодно, неприємно. Можуть розвитися, точніше прокинутися будь-які хвороби у рослин. Тут нормальна коренева, все чудово, шийка наче нічого така. Так що ось повернула в колекцію, радію. Так, далі. Ось така маленька мацєпка. Так, сподіваюся, зараз буде гарно видно, тому що я знімаю відео в однієї якості, а потім в мене телефон якось по-своєму кольори так робить, що вони змінюються. Ось така крута квіточка. Вона воскова, плотна, цупка, ароматна. Кажуть, що це орхідея Марс. Продавався Лондон Марс азіатський, а це голландська його версія Марс. Ось у нас тут повний горщик коріння. Тут так, воно тут все заросло водоростями. Треба обов'язково мені цю орхідею пролити, тому що не хочеться втрачати. Тут щось такий листочок жовтенький. Ну, коротше кажучи, так, зараз фокус зроблю. Фокус, щоб було гарно видно. Зараз я, напевно, покажу її зі спалахом. Ось так вона виглядає зі спалахом. Сподіваюся, що колір по факту потім такий і передасться. Ароматна, приємна. Я привезла її. Вже був вечір, не розпаковувала. І аромат був такий відчутний, суттєвий, приємний. Так що дуже гарно пахне. І подивилася по фото, це дійсно Марс, тому що і колонка, і губа відповідають цьому сорту орхідей. Так, і переходимо до ізюмінки. Тепер в мене є камбрія. Я про неї дуже довго мріяла, її не було в моїй колекції. Я ходила в епіцентрі, нюхала, винюхувала, дивилася. Вона мені запала в душу. І тому, коли мені запропонували, я з радістю її купила. Нічого про них не знаю, геть нічого. Із того, що мені відомо, що вони мають бульби. Тут бульба просушена, пересушена, тут теж пересушена бульба. Отут новенька зростає бульба. Що вони мають маленькі квіточки, люблять рясно квітувати, квітують вони із бульб. Ну, коротше, ось так. Дуже гарні орхідеї. Мені прям подобається. У мене вже був досвід мати нефламовса в колекції. У мене був пафік, недовго, але був. Можливо, колись до них я знову повернуся. Ой, зараз наче дуже гарно продає камера кольори цих квіточок. Їх дуже багато, вони дуже ароматні. Як їх поливати, як за ними доглядати, розумію, що ця орхідея розмножується бульбами. Ось так. Зараз я вам ставлю наприкінці відео, де я їх купувала. Купувала я їх у харківського продавця. В неї є група у Фейсбуці. Дам ще посилання на її лінк у Фейсбуці. І таке, що в неї є. Я просто коли сьогодні зайшла, була на Київській, а в неї самовивіз є недалеко там від метро Київської. Я сьогодні там була, тому що їздила по маршрутам Мрео. Я зараз готуюся до практичного іспиту. Хочу вже нарешті отримати права. Теоретичний я склала, тепер в мене практичний на носі. Якраз там вона неподалеку, вирішила зайти,
придбати орхідеї, тому що пересилка навіть по місту Харків, локал, буде, ну, багато коштувати. Просто пакування, пересилка, квіти помнуться. Я написала, зайшла до продавця, забрала оці гарні квіточки, сама обрала, що мені було потрібно, і все. Так що харків'яни і харків'янки, я вам рекомендую. Чудові ціни, чудові рослини, є вибір, є група у Фейсбук для тих, хто не в Харкові. Ціни приємні. Камбрія коштувала в неї наполовину дешевше, ніж в епіцентрі вони стоять. Якими цінами? Ось все. Далі насолоджуйтесь. Я вдячна за увагу. Бажаю всім гарного, тихого вечора.